відносно Чехії. Гарна країна, мені подобається, культура на високому рівні, приємні люди, ціни суттєво не відрізняються від українських. Я як перший раз сюди приїхав, після злотих, мені якось трошечки було не по собі. Я привик, що в Польщі там 10 злотих, там 7 злотих, там 5. Там хліб гривня 49. Ну а тут я приїхав, ціни як в Україні. І спочатку було трохи обідно, чому так, але люди тут получають набагато більше зарплати. Якщо у нас в Україні середня зарплата 200 доларів, то тут люди, простий продавець в супермаркеті, він получає по 1000 доларів за свою працю. Праця, вона стандартна. 8 годин, 5 днів на тиждень, 40 годин на тиждень чехи получають таку зарплату. Ось. І звичайно, в них рівень життя зовсім інакший. Ну, до прикладу, хліб в них коштує в середньому, ну так, 15 корун, 18 кілограмовий, там було 229 корун. Ну, курс йде один до одного майже, там гривня 10 купівля, гривня 20 продаж, середньо виходить гривня 15, то суттєво так, щоб там відрізнялись від українських, то в принципі та сама, але трошечки дорожче, ніж в Україні. І тут якість краща, я те саме молоко брав. Ну, в принципі, таке як в Польщі, але тут є бюджетний магазин, називається Пені. Як мені розказали, це аналог Бідронки польської. Там ціни, вони відрізняються від кауфландівських і лідлівських. Там, звичайно, це все дешевше. Тому, якщо ви приїдете в Чехію і не будете знати, як вам економити, в який магазин вам ходити, ходіть в Пені. Мені надали інформацію, що це національна мережа, що вони є скрізь. Кауфланд там теж є знижки. Я, власне, зараз, як я вже казав, йду туди, тому що сьогодні неділя, і там в неділю є суттєві знижки. Лідл теж непоганий магазин. Там вода 2-літрова мінеральна йде по 4,50 корун. Ось, треба знати, де що купляти, де що дешевше. В одному може бути щось дешевше, в другому. От. Ну, а якщо ви не хочете ходити по магазинах, заморочуватися, шукати, то звичайно, що вам треба йти в Пені. Там фактично все дешевше. І молоко, до речі, там теж смачніше. Ось такі справи. Так що йду зараз Кауфланд. Тут, в принципі, недалеко. Ось позаду мене є міст. Не знаю, що чути, він розірвався. Конкретний, мені телефон аж шатає. Доносить звук прямо. Йдуть пориви страшні. Навіть вон по річці вода мете, як ніби сніг такий, знаєте, воно так воду перемітає. Ось такі справи. Завтра розпочинається новий робочий тиждень. Час тут такий самий, як в Польщі, на годину назад. Розкажу вам багато нової інформації, якщо вона в мене буде в наявності. Ось. Ну а зараз я вже буду прощатися. Всім, хто додивився до цього моменту, я щиро вдячний. Надіюсь, даний контент вам був цікавий. Хочеться знімати якісь відео такі нестандартні, якісь такі відео,
щоб дійсно було цікаво. Якщо є якісь ідеї, якісь побажання, зауваження, пишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться, якщо вам подобається тематика мого каналу. Поставте свій палець вверх, ну або вниз. Якщо це відео було не про що, я теж прийму це до уваги. Насуваються хмари, я буду спішити, тому що сьогодні погода, вона досить підступна. То дощ, то сонце. Вже я задихався. Ну, ще трошечки пейзаж я покажу. Бо тут гори, тут горби, то коли ти йдеш і говориш, то звичайно, що повітря не вистачає. Ось ззаді мене там, де зелений будиночок, насувається хмара. На відео вона фактично і не видно, так як в реалії, але вона досить така насторожуюча. На днях я був в Жатеці, там де знімав відео своє. Хто пам'ятає рекламу пива Жатецький Гус, власне Гусь, власне це є те місто. В самому місті я не був, але бачив панораму міста. Воно досить старе, воно гарне. Може колись буде нагода там побувати як турист. Був я ще в місті Клаштери з Надоржі, над Охрі. Охрі це чеською, Оржі українською, як я вже казав. Ось. Там теж цікаво, гарно. От такі містечка, де я вже встиг побувати, там ззаді в мене гори. Карпати, суцільні Карпати, скрізь вся країна в горах. Скрізь куди не глянь, гори, і то такі немаленькі. Там ліса, хащі дрімучі, ніхто їх не вирубує. Берез дуже багато тут. Ну добре, не буду затягувати своє відео, бо воно і так там, напевно, вже на півгодини вийде, не знаю. Все тоді, всім гарного, продуктивного робочого тижня, вдалого, гарного настрою, здійснення всіх ваших мрій, найзаповітніших, і файної фінансової винагороди, більше подорожей, більше мотивації, не бійтеся, не закомплексовуйтеся, не сидіть на одному місці. Їдьте, пізнавайте щось нове, відкривайте для себе нові горизонти. І старайтеся прожити життя так, щоб потім, як кажуть, на смертному одрі було що згадати. І було що розказати своїм дітям і внукам. Бо коли ти живеш на одному місці, ну, ти вже все знаєш, для тебе вже все банально, для тебе, як кажуть, сірі будні, і робиться просто нецікаво. Коли ти в Русі, коли ти постійно щось нове пізнаєш, ти розвиваєшся, ти розшириш свій кругозір, світогляд, і ти ростеш як особистість, ти набуваєш певного досвіду, і розвиваєшся, так. Добре, я вже кілька разів прощався, то ще щось згадаю. Ось взаді ще будиночки, вони тут всі різнокольорові. Я постив з клаштери з Надоржі, над Охрі. Ось така мова. Важко. Вся Чехія різнокольорова, багато черепиці. Дуже все гарно, дуже все круто. Все, па-па.